Вітаю! Черговий випуск новин «Файного ранку» до вашої уваги. Цієї доби в області зафіксували 2 спалахи кору. У Тернопільській школі номер 16 захворіло 8 учнів, а у загальноосвітній школі села Городниця Підволочиського району – 14. Повідомив черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. На 66-му році життя помер отець Анатолій Зінкевич. Протоієрей, настоятель храму Святої Трійці Православної Церкви України, повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор Православної Церкви України. Анатолій Зінкевич народився 27 вересня 1953 року в селі Лосятин Кременецького району, навчався у Кременецькому сільськогосподарському технікумі, Київському інституті народного господарства, закінчив Ленінградську духовну семінарію і Московську духовну академію. 16 років провів у Почаївській лаврі, був настоятелем парафій на Лановеччині і в Тернополі. Відомий на Тернопільщині душпастер, старший брат митрополита Луцького Михаїла – та батько єпископа Дніпропетровського Симеона, засновник громадського руху «Українські святині українського народу». Зірвалося життя відомого тернопільського священника отця Анатолія Зінкевича. Отець Анатолій з 18 січня важко хворів і весь цей час знаходився в лікарні. На жаль, йому стало останні декілька днів гірше. Звичайно, що всі знають отця Анатолія як такого священника відомого, який багато працював для утвердження Української церкви. Він стояв, можна сказати, біля початків Київського патріархату. Він був першим сподвижником владики Якова, який був єдиним архієреєм, який підтримав тоді ще митрополита Філарета в утвердженні незалежної Української церкви. І після того він теж був таким великим, хорошим наставником для багатьох священників, і, звичайно, що його пам'ятають і будуть за нього щиро молитися. Вірю, що десятки і сотні священників. ДТП на проспекті Злуки у Тернополі трапилося вчора ввечері. Зіткнулися 2 автомобілі – «Фольксваген» і «Опель». Внаслідок аварії травмувався 14-річний пасажир однієї з машин, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, медики надавали допомогу неповнолітньому жителю Кременця. Його госпіталізували до обласної дитячої лікарні з діагнозом «забійна рана голови», розповіла Стефанія Душак. Додам, за добу в області лікарі швидкої 377 разів виїжджали на виклики. У Тернополі було 184 виклики. Загалом госпіталізували 95 людей. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилось 7 дітей, 3 дівчинки і 4 хлопчики, повідомила чергова акушер Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 8 дітей, 3 дівчинки і 5 хлопчиків, повідомила медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Сім закоханих пар з Тернопільщини виявили бажання узаконити свої стосунки через спільний проект Міністерства юстиції України, Тернопільської юстиції та Тернопільської міської ради «Шлюб за добу». О 14-й годині він буде реалізований в Українському домі «Перемога». Про це повідомила координатор проекту Ольга Говорченко. Буде відбуватися урочиста реєстрація шлюбів. Спочатку зберуться всі наречені – і всі їхні друзі і батьки, ми проведемо таке коротке урочисте слово, всіх сфотографуємо, всіх разом, а потім кожна пара одна за одною будуть одружуватися, буде відбуватися реєстрація їхнього шлюбу. За словами Ольги Говорченко, ця акція приурочена до Дня закоханих. Мін'юст ще минулого року ініціював проект, який дозволяє всім охочим молодятам побратися в найромантичніший день року – 14 лютого. По всій країні шлюби реєструватимуть до 24 години. Про таке повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Це всі новини випуску, друзі.